перша петрофемія, але одна з них козацька. Як ви вважаєте, яка саме? 11-річна Злата з дитинства захоплюється історією. Оголошення про школу для юних екскурсоводів побачила в інтернеті. Каже, не сумнівалася жодної хвилини. Записалася одразу. А для підсумкового іспиту авторської екскурсії, не вагаючись, обрала тему козацтва. Я розказувала про ворогів українського народу, які були тоді, про Запорозьку Січ, про портрети козака Мамая, про кистень, про старий кадак і багато іншого. Наталія, мама Злати, розповідає, бажання доньки одразу підтримала, бо знати історію важливо. Жінка каже, під час екскурсії хвилювалася разом зі своїм маленьким гідом, але спостерігала за процесом із задоволенням. Цікаво, як діти преподносять інформацію, тому що в п'ятницю, коли вони ввели екскурсії для діток по младше, які там 2-3 клас, діти дуже заворожено смотрели на них, і коли екскурсовод, ребенок показував указкою куди-то, всі глазки одновременно поворачували за ним. Сьогодні екскурсія була не така, тому що були взрослі люди. Вони, я вважаю, що і екскурсоводи хвилювалися більше, тому що взрослі не так сприймають інформацію. У школі юного екскурсовода 7 дніпровських школярів навчалися півроку, 2 рази на тиждень. Слухали екскурсії спеціалістів, досліджували легенди і міфи, вивчали експонати. Вони прослухали весь цей матеріал і потім обирали для себе кожен тему і обирали той матеріал, який вони саме хочуть розказувати. Ну, я йшла таким шляхом, що напрацьовувала декілька варіантів. Вони обирали той, що їм подобається, щоб це була авторська екскурсія, як ми кажемо, ну, індивідуальна. Юні екскурсоводи старанно вчилися, кажуть співробітники історичного музею. Тому і іспит склали на відмінно, і відвідувачів порадували. У тих, хто не встиг побачити маленьких гідів за роботою, шанс ще буде. Найближчим часом запланована ще одна авторська екскурсія. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».